2.5 столярний здобуток костерів. І так, нехай у нас задано деякий простір. Ну, це може бути або площина, або тривимірний простір. Ну, ми частіше за все розглядаємо як тривимірний простір. А ще зі скалярним добутком двох векторів А і Б, скалярним добутком двох векторів А і Б, називається число, яке дорівнює добутку модулів векторів А і Б на косінус кута між ними. Скалярним добутком двох векторів А і Б називається число, яке дорівнює добутку модулів цих векторів на косінус кута між ними. Значить, ми частіше за все будемо писати скалярний добуток саме в дужках і через куми. Ну, можливі які варіанти? Можливі варіанти, що А на Б це буде виглядати, коли буде зручно, як А крапочка Б. Відповідно, тоді скалярний квадрат, тобто А на А, буде записуватись як просто А до квадрату. Ну, або А крапочка А, або А у квадраті. Це скалярний квадрат. Враховуючи, значить, ми сьогодні дивилися, що проекції вектора на вектор, так? Так от, враховуючи означення проекції, скалярний добуток векторів А на Б можна записати у вигляді формули. Значить, подивіться, це буде що таке? Це буде модуль вектора А на проекцію вектора Б на вектор А, або це буде модуль вектора Б на проекцію вектора А на вектор Б. І от використовуючи саме оцю властивість, що скалярний добуток виражається таким чином через проекцію, доводяться усі властивості скалярного добутку. Значить, властивості скалярного добутку, ну, умовно можна поділити на алгебраїчні властивості і на геометричні властивості скалярного добутку. Значить, спочатку йдуть алгебраїчні властивості. Перше. Алгебраїчна властивість. Значить, для довільного вектора А, ну, візьмемо з простору дубль В3, скалярний квадрат більше рівний за 0. Причому рівність досягається, а на дорівнює 0 тоді і лише тоді, коли вектор А є нульовим. Перша властивість. Аж ця властивість називається додатня визначеність. Ця властивість називається додатня визначеність. Це у нас зараз ще буде такий окрема розмова про цю назву цих властивостей. Ми зараз поговоримо. Питання таке, доведення всім очевидно. Якщо вектор А скалярно помножити на вектор А, то просто за означенням модуль А помножити на модуль А. Модуль – це число завжди, яке невід'ємне. І кут між вектором А і А дорівнює 0. Так? Косінус 0 дорівнює 1. Отже, ви завжди отримуєте, що скалярний квадрат вектора А на вектор А дорівнює модулю вектора А фактично у квадраті. Так? І звідси впливає, що оцей скалярний квадрат дорівнює 0, тоді лише тоді, коли сам вектор дорівнює 0. Коли він має нульову довжину. Друга властивість. Симетричність або комутативність. Значить, це якщо скалярний добуток вектора А на Б дорівнює скалярному добутку вектора Б на А. Симетричність або комутативність. Це
симетричність або комутативність. Ну, вона також, очевидно, впливає за значення, так? Третя властивість. Асоціативність множення на скалях. Лямбда А помножити на Б, це все одно, що лямбда помножити на скаляр на добуту А на Б. Асоціативність множення на скаляр. Зрозуміло, як доводити, так? Да? Окремо треба розглянути два випадки. Лямбда більше рівне за нуль, і лямбда менше за нуль. І все ви отримаєте так, як треба. Четверта властивість. Дистрибутивність скалярного добутку відносно додавання векторів. А плюс Б на С дорівнює А С плюс Б С. Ну, насправді, оці властивості 3 і 4 легко і просто доводиться, от саме використовуючи проекції вектора на вектор. Чому? Бо для проекції вектора на вектор подібні властивості вже у нас розглянуті. Да? Ми їх, правда, не доводили, вони майже там очевидні були. Але для скалярного добутку оці властивості ви їх ну, от, так довести їх важко безпосередньо, але використовуючи саме проекцію вектора на вектор, ви їх доведете легко і просто. Є питання, як доводити, ще показати? Ну дивіться, тут насправді що? Ми беремо, що таке А плюс Б на С. Дивимося, це у вас що виходить? Це модуль С помножити на проекцію вектора А плюс Б на вектор С. Правильно? Ось дивіться, я довожу четверту властивість. Ось за тим, що у нас написано. Тепер, за властивістю проекції, ми цю проекцію можемо розбити на дві суми. Значить, буде модуль вектора С на проекцію вектора А на вектор С плюс проекція вектора Б на вектор С. Правильно? Тепер що зробимо? Розкриємо дужки. Да? Значить будемо мати, що модуль вектора С на проекцію вектора А на вектор С плюс модуль вектора С на проекцію вектора Б на вектор С. Ну і це дорівнює усі праві частини. Тобто через проекцію це все доводиться легко, просто і не треба ні над чим задумуватися. Значить, властивості 3 і 4 називаються лінійністю по першому аргументу. Властивості 3 і 4 разом називається лінійністю по першому аргументу. Тобто скалярний добуток є лінійним по першому аргументу. Так? От про що говорить властивості 3 і 4. Але про що говорить властивість 2? А властивість 2 рівноправнює перший аргумент і другий. Правильно? Тому що все одно, що стоїть на першому місці. Значить, якщо є лінійність за першим аргументом, то за симетричністю що впливає? Що є лінійність і по другому аргументу. Значить, скалярний добуток є якою функцією? Білінійною. Тобто двічі лінійною. Лінійною по першому аргументу і лінійною по другому аргументу. Так? Тобто, дивіться, оці чотири властивості говорять про те, що скалярний добуток є додатньо визначеною симетричною білінійною функцією. Скалярний добуток є додатньо визначеною симетричною білінійною функцією. Функцією. Значить, і оце я часто полюбляю запитувати на іспиті. Що ж?
от розшифруйте мені, що значить, що скалярний добуток є додатньо визначеною, симетричною і білінійною функцією. Оце воно і є. Оці властивості. Значить, трошки такий погляд наперед, щоб ми розуміли, що у нас відбувається. Що у нас відбувається? От у нас є векторний простір. Так? В векторному просторі ми вводимо скалярний добуток. Так? Але знову ж таки, давайте дивіться, у нас є векторний простір. Він будується яким чином? Заданням точки і базису. Так? Ортонормованого базису. Коли ми беремо звичайний простір, то ми, ну, наприклад, тривимірний простір, ми вже одразу в ньому встановлюємо всі величини. Наприклад, до одиницю довжини, градусну міру, або ми користуємося радіальною мірою, да, вимірювання котів, тобто все у нас є. І ми завдяки цьому можемо ввести скалярний добуток. Але, як ми з вами з'ясували, значить, ну, от раніше, що векторний простір насправді може мати не три координати, не дві одного, може мати 4, 10 і мільйон координат, це все можливо, так? Значить, і для цих векторних просторів, знову ж таки, є актуальними поняття довжини, градусної міри, ну, міри кута і так далі. І все це вводиться завдяки скалярному добу. І от у другому семестрі ми з вами будемо розглядати так звані евклідові простори, тобто це узагальнення оцього, що ми розглядаємо зараз з вами, тільки вже на більш високі розмірності. І нам для того, щоб ввести евклідів простір, а евклідів простір це є векторний простір з зафіксованою на ньому симетричною, додатньо визначеною білінійною функцією. Тобто, оце у нас такий заділ на другий семестр. От розуміння того, що таке скалярний добуток. Тому що цей скалярний добуток, він є рушійною силою, ну, от цих векторних просторів. Тобто, насправді, от скалярний добуток – це така от квінсистенція от лінійної алгебри. У сенсі геометричної інтерпретації лінійної алгебри. Тобто це ви маєте чітко собі уяснити, що скалярний добуток – це додатньо визначена симетрична білінійна функція. Так, добре, переходимо до геометричних властивостей скалярного добутку. Наша п'ята властивість. П'ята властивість. Ну, ми її фактично вже проговорювали, ну, ще раз запишемо, що скалярний квадрат вектора А на вектор А – це є модуль вектора А до квадрату. Наші звідки, зокрема, випливає, що модуль вектора А – це корінь квадратний із скалярного квадрату. Далі, шоста властивість. Шоста властивість. Скалярний добуток векторів А і В дорівнює нулю, тоді лише тоді, коли вектори А і В є ортогональні. Так? Нагадую, що нульовий вектор, він ортогональний до кожного вектора. Да? Далі, сьома властивість. Сьома властивість. Якщо вектори А і Б не нульові, якщо вектори А і Б не нульові, а фі – це кут між векторами А і Б, то тоді скалярний добуток А на Б більше за нуль, тоді і лише тоді, коли фі лежить в межах від нуля до пі на А. І скалярний добуток А на Б
менше за 0, тоді і лише тоді, коли пі лежить в межах від кіна 2 до пі. Зараз буквально от 5 властивостей, і я на сьогодні завершу. Чекаючи, пі дорівнює кіна 2, то у нас аба дорівнює не був. А що що? Якщо пі дорівнює, якщо пі дорівнює пінада, так? Якщо пі дорівнює пінада, да, то косинус у вас дорівнює нулю і... Так, тепер далі. Тепер далі, далі, далі. Це всім все зрозуміло? Зрозуміло. Значить, я хотів би... Так, тут буде видно, нормально там? Нормально, так? Да? Значить, нехай в просторі W3, нехай назад на просторі W3, і в ньому задано ПДСК з базисними векторами PGK. Це просто міркування. Це ще не восьма властивість, це просто міркування. Значить, базисні вектори PGK. Ну, я зараз можу намалювати вектори і точка О, початок координат, да? Точка О, початок координат. Значить, тоді вектор А буде мати які координати? XA, YA, ZA. Вектор Б буде мати координати XB, YB, ZB. Тобто, нехай у вас в просторі W3 введено ПДСК ваше. І ось маємо, що вектор А і Б мають такі координати. Тоді мають місце властивості. Властивість 8. Властивість 8. Скалярний добуток векторів А і Б через координати в ПДСК виражається як звичайний скалярний добуток. XA на XB плюс YA на YB плюс ZA на ZB. Тобто скалярний добуток дорівнює сумі добутків відповідних координат. І ось цю властивість я хочу вам довести. Щоб ви бачили, що це дійсно так, що ніхто нікого не обманює. Так? Ну, перед тим, як довести, давайте з'ясуємо. Якщо я вектор І умножу на вектор І, що в мене вийде? Це буде модуль вектора І у квадраті. Правильно? Модуль вектора І дорівнює чому? Одиниці, значить це буде 1 у квадраті, це буде 1. Так? Так само це справедливо для чого? Якщо я вектор G умножу на вектор G, і вектор К умножу на вектор К. Оскільки це у вас орти, то скалярний квадрат кожного з них дорівнює одиниці. І якщо я спробую помножити різні вектори з базису один на одного, то що я отримую? Нулі. Да? Чому? Тому що вони ортогональні, і за властивістю 6 їхній скалярний добуток буде рівний чому? Нулі. Да? Значить, І на G дорівнює І на К, і дорівнює G на K, і це дорівнює 0. Так, вектори, ну, затримуємо всі самі себе, бо позначку вектора всі хочуть бачити, а щоб її написати, витрачається час. Так от, я можу тут витратити? Так от, давайте знайдемо, чому ж дорівнює скалярний добуток вектора А на вектор Б, використовуючи властивості. Значить, вектор А на вектор Б дорівнює. Що таке вектор А? Оскільки вектор А має координати XA, YA і ZA, то це дорівнює XA на I плюс YA на G плюс Z, A на K. Правильно? Mm-hmm.
Що таке вектор B? Вектор B має координати xB, y, b, z, b, значить його можна подати в вигляді xB на i плюс yB на g плюс zB на k. Правильно? Дорівнює. Дорівнює. А тепер дивіться. Скалярний добуток виконується що для нього? Дистрибутивність відносно додавання векторів. Да? Ось четверта властивість. І все до симетричності, все це виконується і для першого аргументу, і для другого. Тобто це як звичайне розкриття дужок. А що дивіться, я сподіваюся, ви всі в змозі це охопити от зараз, як я буду писати. Що це виходить? Х-А на І. Ну, хорошо, я давайте розпишу. Умножити на що? На Х-Б на І плюс Y-Б на G плюс Z-Б на К. Правильно? Плюс YA на G на XB на I плюс YB на G плюс ZB на K. Плюс ZA на K. Тут кома XB на I плюс YB на G плюс ZB на K. Правильно? А тепер можна застосувати дистрибутивність відносно другого додатку. Да? Тоді що ми будемо мати? Дорівнює. І я одразу вже застосую властивість 3, що сталий множник я можу винести за скалярну букву. Да? Асоціативність множення на скаляр. Тоді дивіться, як у вас запишеться. Х-А на Х-Б, і що буде? І-І плюс xA на yB і G плюс xA на zB і K. Правильно? Плюс. Ось перший рядок у мене розпишеться таким чином. Очевидно, зрозуміло? Плюс. Другий рядок розпишеться яким чином? Це буде yA xB G на I плюс YA, YB, G на G, плюс YA, ZB, G на K. Плюс. І врешті-решт, третій рядок в мене розпишеться яким чином? ZA на XB, K на I, плюс ZA на YB K на G і плюс ZA на ZB K на K. Правильно? Дорівнює. А тепер дивіться. Скалярний добуток на G чому дорівнює? І на G. Нулю. Тобто дивіться, які б числа тут не стояли, я множу на нуль, цього доданку не буде. Правильно? Так само і на К скалярний добуток чому дорівнює? Нулю. Вони ортогональні. Значить, цього доданку не буде. І жі на і скалярний добуток дорівнює чому? Нулю. І його не буде. І цього доданку не буде. І цього доданку не буде, і цього доданку не буде. А що залишається? Лише ті, що стоять у вас зараз по головній діагоналі, да? Але і на і чому дорівнює? Одиниці. Жі на жі чому дорівнює? Одиниці. К на К чому дорівнює? Одиниці. Таким чином ми отримуємо формулу з властивості. Є питання з цього приводу? Ні. Немає. Ну, тобто це просто треба розписати. Ну і зараз буквально пів секунди я ось відпускаю. Властивості 9, 10, 11 та 12. Фактично це розшифровка того, що ми знаємо, через координати векторів. Ну давайте я якщо швиденько перепишу для повноти.
запису і на цьому завершимо. Наша властивість номер 9. Те, що ми бачили, що модуль вектора А – це що таке корінь квадратний і що має бути. Модуль вектора